На базар, як і до продуктових магазинів, хоч не потикайся, там ціни. Кусаються. А на що? На все. Серед цінових рекордсменів колись загальнодоступна гречка, утім її на весь базар днем з вогнем не знайти. А у вас гречка є? Немає. А чому немає? Хазяїн не бере гречки, тому що дорого. Ми не беремо. Замість багатої на залізо гречки покупцям пропонують таблички. Її зараз не беруть, вона зараз занадто високі ціни для нашого споживача. Він просто не може її за такі ціни брати. Ну, скільки зараз ціна на гречку? Мінімальна ціна від поставщиків з заводу була 21 гривня за кіло. А так немає ніякої гречки, ніякої. Низького сорту немає, ні високого, ніякого. Покупці обурені. Гречка, ви бачите, що це ж сміхотворище, на Україні гречка по 25 гривень. Ну а взагалі крупи всі подорожчали. У мене пенсія 750 гривень, я не можу купити нічого. М'ясо не дуже дорого, а гречка зайшла вчора в сіль по 20 гривень кіло. О, ото. Арифметика нелогічна. 2 кілограми прожареної гречки коштують як кіло м'яса. Дуже важко годувати. Варю на газу все. Картопля, бурьок, це таке гарбуз. Але ж 35 гривень. Людей нема. Людини нема за що купити. Це не душі, домашні. А за сало скільки просто? А сало взагалі це копійки. Це 8-10. І 5 даємо обрізки. Оці косточки 3 рубля. Ну нікому не треба. Просим, люди добрі, будь ласка, купіть. Однак базарувальників більше, ніж покупців. Людям харчі нині не по кишені. Сидять на вимушеній дієті. Нічого не купила, бо все дорого. До чого не підійде? Творог 30, молоко по 10, по ну, 1,5 літра, 10,50, по 7 рублів. То хіба це не дорого? А яйця, гречка? А яйця, гречка. Страшно даже слухати. Слухайте, балака даже страшно. Це ж дуже дорого для мене. Тим більше я пенсії вважаю тільки 900 рублів. Пенсіонер Борис Кіндратович з Привітного теж нарікає на державу. Все подорожало, а молочко селянське на місці, а в бочку забирають 2 гривні. Це сміх людський. Хто ж наживається на цьому молоті? Виробник нічого не получає, а получають переробники, все забирають. Так там ще й масло, тільки коло масла назва з маслом, а там масла натурального немає. Ну, як би не хотіли. Та навіть і таке масло, що не в фаворі у Бориса Кіндратовича, у ціні підскочило. Звісно, виросло. Во-первых, на зиму завжди корови запускаються, масло дорожає. Весною піде знову постійно опускатися ціна на масло. Кілограм заводського нині коштує до 70 гривень. За домашнє просять на 10 гривень більше. Це ж з добавками йде, а це натуральне. Натуральне чисте масло. Без ніяких добавок. Сметани вимити. Радість у любителів курятини, рису та яєць. Вартість цих продуктів знизилася від 1 до 4%. І позитивна динаміка триває. Проте у ціновий галоп пустилась Олія Соняшникова. Продавці виправдовуються. Насіння в цьому году вродило, але багато позакуповували орендаторі і насіння зараз немає. А це 12 гривень, це не дорого. Це всього навчо піднялась вона на 2 гривні. Нічого подобного, 14. Я в неї купив за 14. Вони вас обманюють. Ну так. А ви будете тоді по телебаченню показувати, що 12. По 14 гривень. Дорого, звісно, зараз все дорого. Особливо пенсіонерам, якщо це ми пенсіонери, то це дуже дорого. За квартиру заплатиш, якісь ліки купиш, в принципі, на базар зараз ходити це 2 рази в неділю, якщо сходиш, то це дуже накладно. Владці кажуть, винна політика, мовляв, комусь вигідно спекулювати на дорожнечі. Згодом додають, проблеми з гречкою передбачували. За останні роки ця культура для сільгоспвиробника була збитковою. І на протязі останніх 5 років посів гречки в Україні, так і в нас в області, зменшився. І в цьому році, в 2010-му, зібрано лише 133 тисячі тонн. Тобто, зразу було видно, що цієї кількості зерна гречки не вистачить. На Черкащині запаси гречаної крупи вичерпаються ще до кінця маркетингового року, говорить Василь Корнієнко. Утім, проблему з ціносказом обіцяють вирішити якнайшвидше.
Вже викинеться в торгівлю і в першу чергу на ринки області гречка не прожарена, тобто ми її обрушимо із наших запасів, але вона буде не прожарена. Будуть бажаючі, будь ласка, беріть. От. Ціна її буде, поки що розрахунки йдуть від 15 до 16 гривень. Далі ще побачимо, що в нас воно, дорожче воно ніяк не буде. На майбутнє державні мужі планують збільшити посіви та організувати до травня обласне підприємство переробки круп. А поки що ціновий галоп обіцяють придушити перевірками. Торговців та виробників лякають спільними бригадами держінспекторів з контролю за цінами і податківців. За 2010 рік було проведено на основні продовольчі товари планових 253 перевірки, із них застосовано, допущено порушення державної дисципліни цін 183 суб'єктами господарювання, застосовано 57 мільйонів гривень економічних санкцій до суб'єктів господарювання. З початку року спекулянтів вже оштрафували на 40 тисяч гривень. Проте ціни продовжують рости. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, Володимир Мельник. Віка новини.